Зранку на вулиці Леонтовича, 24, зносять черговий МАФ. Місцеві розповідають, сусідство із наливайкою завдавало чимало дискомфорту. Ми не п'ємо. Пусть прибирают, правильно делают. Полгода не работает уже где-то. Не, ну уже месяца три, наверное, не работает. Была разливайка, была. Бухали, да, самые дешевые разрез пластиковых этих баклажек. Вы сами знаете, что такое наливайка, и сразу и потасовки, и драки были, все было. Рішення про демонтаж торгівельної точки виконком виніс 21 травня. Інспекторам КП «Благоустрій» так і не вдалося поспілкуватися із власниками наливайки. Ба більше, виявилось, що і на саму споруду дозвільних документів не існує. Данное торговое сооружение находится здесь незаконно. Нет никаких правоустанавливающих документов на здесь пребывание и вообще на ведение какой-либо торговой деятельности. После демонтирования это торговое сооружение будет отвезено на эту площадку, где оно будет находиться до того момента, когда обратится владелец. Владелец должен обратиться в коммунальное предприятие наше, где, оплатив демонтажні роботи, він зможе в будь-яке время забрати своє сооружение. Нагадаємо, скарги щодо незаконних точок продажу алкоголю на розлив дніпряни можуть залишати в соцмережі. Адреси з такими спорудами перевіряють щомісяця. Якщо власники не надають дозвільних документів, мафи, в яких незаконно торгують алкоголем, прибирають. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.